Сьогодні в нашому місті проходить акція «Walk for Freedom». Це акція, яка проходить по всьому світу, і її організовує міжнародна організація А21. Вона присвячена Європейському дню по протидії торгівлі людьми. Власне, вона проходить зараз в ці дні у 600 містах світу, і в нас в Україні до цієї акції долучилося 7 міст. Це Київ, Дніпро, Миколаїв, Одеса в тому числі. І в Одесі наша організація, власне, є співорганізатором А21 даної акції в нашому місті. Важливість цієї акції в тому, щоб звернути увагу всіх людей на те, що проблема торгівлі людьми, проблема рабства, вона на сьогоднішній день існує. І вона існує, вона дуже актуальна. І надзвичайно багато людей в даний момент являються якраз потерпілими, перебувають в рабстві, являються потерпілими від торгівлі людьми і трудової експлуатації. Зокрема, нас в Україні за часи незалежності більше 160 тисяч людей потерпіли від торгівлі людьми і трудової експлуатації. Тобто це дуже багато. І рабовласницький лад давно минув, а проблема залишилася. В сучасному світі, який має всі можливості доступу до інформації, все одно проблема існує, і тому ми, організація, яка вже займається з 2009 року цією проблематикою, власне, хочемо звернути на це сьогодні увагу громадськості нашого міста, що дана проблема існує, треба про неї пам'ятати, треба про неї знати, треба бути обережним самому для себе, треба інформацію ділитися з іншими, щоб інші люди не потрапляли в торгівлю людьми і в трудову експлуатацію.